Напередодні в Великолучківській територіальній громаді заборонили продаж алкоголю в нічний час. Тепер сухий закон діє з 22 до 8 щоденно. 29 серпня буде у нас чергове засідання виконавчого комітету. До того часу у нас були письмові звернення, були усні звернення, і старостами піднято питання на виконавчому комітеті, звернулися до членів виконкому, щоб прийняти рішення про обмеження продажу алкогольних напоїв, слабоалкогольних, в тому числі і пива, у нічний час. Рішення виконавчого комітету розповсюджується на всі населені пункти Великолучківської територіальної громади. Де є у нас нічні магазини, тому що багато було від людей повідомлень, що вони там сидять, випивають, а в нас все ж таки війна в Україні. І в зв'язку з цим ми прийняли таке рішення. Місцеві жителі таке рішення підтримують і вважають, що зараз важливо зберігати тверезість розуму. Звичайно, потрібно. І в цей час, і я вважаю, що з 9-ї десь, нічний час, то також не потрібно продавати алкоголь. Добре, що заборонити, я за те, що не потрібно продавати. Треба не продавати. Нічний час заборонити. Не треба продавати алкоголь. Проблем менше буде. Мають бути тверезіші люди. Заборона на продаж алкоголю в нічний час у Великолучківській територіальній громаді діятиме до кінця воєнного стану.